вогонь на наших шанувальників. Третя кваліфікація. Вже декілька критеріїв, по яким вимірюють професіоналізм кваліфікації нашої журі. Дима Роговец. Направь вон фишку, она там не на месте стоит. Вот прямо ближайшая, которая, да? Быстрее. Да, вот это. Приятно швидкість. И як на мене, дуже гарний виступ кваліфікації. Ближайшая фишка, которая к тебе чуть-чуть вовнутрь, вот эту, да, правильно. Чуть-чуть на себя, метр-полтора. Да, еще немножечко. Все, Паларія Володимир, это шейка 22 номера. Інтер'єр цього автомобіля. Японська ходова та німецький двигун. Отака тріо тріфтенечів під 74 номером. Друга кваліфікація. Нет, в другую сторону. Спасибо. И вот еще один возле баннера Максим Желенко. Саша Кучеренко. Уйди оттуда. Уйди оттуда. Александр Кучеренко. Ну что ж, а мы продолжим. 31 номер. Наші пілоти, тож просимо всіх дотриматись правил безпеки. Архиважно. Отже, 31 номер, місто Київ ПНВ, Боровицький Вячеслав. Ще жодних танців, розворотів, дискваліфікуючих пілота не було. Ну це ще раз доказує, що всі пілоти сьогодні зібрались з великої літери. І справжнє шоу ми побачимо сьогодні на найскладнішій трасі в Україні цього року. Боровицький Вячеслав, поки що по області на Судейській вежі не було. Подивимося, які будуть результати у киянина на БМВ під 31 номером.
світло дають маршали. І наступний пілот розпочинає кваліфікацію під номером 55. Це Гаменюк Сергій з Вінниці. Ручно повторно проходить нашу кваліфікацію. Толерантно, харизматично. Без алергії на асфальт. Срібний квадрат.